Перший пішов. Найкраща авіакомпанія світу Qatar Airlines виконала перший регулярний рейс до Одеси з Дохи. Далі в планах авіакомпанії літати до Одеси тричі на тиждень по вівторках, четвергах та суботах. Вильоти з Дохи заплановані о 8:30, з Одеси о 16:45. Одесити зустрічали гостей з оркестром та хлібом-сіллю. Компанія в першу чергу турбується про комфорт своїх пасажирів, тому рейси виконуються аеробусом А320. В салоні літака встановлено 132 місця, 12 у бізнес-класі та 120 в економ-класі. Під час польоту пасажири всіх класів можуть безкоштовно користуватися розважальною мультимедійною системою, що вмонтована в кожне крісло. Зазначу, що Одеський аеропорт став другим в Україні, що є в маршрутній мережі авіакомпанії. Нагадаю, що статус найкращої авіакомпанії Qatar Airlines отримала цьогоріч в рейтингах SkyTrack та Airline Ratings.